Нинішнє свято об'єднує людей різних професій. Це оператори, гримери, візажисти, прибиральники. Всі ці люди – це лише невеличка частина нашої великої телевізійної родини. Саме робота цих людей забезпечує одне із основних прав громадян – право на інформацію. Тож, колеги, я вітаю вас зі святом, зичу яскравих емоцій, яскравих проєктів. Нашим глядачам дякую, що ви залишаєтеся вірними нам. І пам'ятайте, ми працюємо для вас. Незважаючи на те, де ми з вами працюємо, на телебаченні, на радіо чи, можливо, в друкованих ЗМІ, але зараз актуально це радіо і телебачення, ми все одно працюємо з текстами. Останнім часом усі ми відмічаємо, особливо ті люди, котрі працюють вже давно, те, що якість цих текстів невпинно падає. Колеги, я бажаю усім нам гарних текстів, текст насамперед. Не забувайте про це. Щиро ваш, Олексій Фадієв. Цей день я глядачам бажаю цікавого, розумного і якісного контенту, а своїм колегам, щоб робота не стала рутиною, ну і індексації зарплат. Чуваки з телека, я вас поздравляю з цим праздником і желаю поскорей перейти на формат Full HD. Прежде всего хочу сказать огромное спасибо тем, кто смотрит и тем, кто делает все для того, чтобы смотрели. Поздравить телезрителей и коллег с праздником. Коллегам хочу пожелать настоящих, правдивых историй, чтобы каждый материал помогал кому-то, учил, вдохновлял и рассказывал о реалиях сегодняшней жизни. Это очень важно. Ну а телезрители, чтобы на все это отвечали своим доверием. С праздником! Шановні колеги-телевізійники, бажаю вам усім, щоб наша професія не знецінювалася, зберігайте холодний розум і чисту совість. І нехай ніщо не заважає нам виконувати нашу найважливішу місію – об'єктивно і неупереджено подавати інформацію. Нових вам звершень і втілення найгеніальніших ідей. В этот праздник, конечно же, принято поздравлять своих коллег. Я с удовольствием желаю всем вам твердого эфира, заслуженного успеха и только удовольствия от работы. Но мне кажется, что очень важно в День работников радио и телевидения поздравлять тех, ради кого мы работаем, радиослушателей и телезрителей. Спасибо вам за то, что ваш интерес делает нашу работу актуальной. Надеюсь, что мы своей работой вас только радуем и никогда не огорчаем. Всех с праздником!